Збори тероборони розпочались в області. Нові шкільні автобуси отримали об'єднані територіальні громади. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. На Миколаївщині розпочались збори бійців територіальної оборони. З цієї нагоди в 191-му окремому батальйоні 98 бійців склали присягу на вірність українському народу. Склад батальйону укомплектований, 300 бійців збирали з 4 районів Миколаєва. Це люди віком від 20 до 60 років. Серед них є ветерани антитерористичної операції, колишні військові та ті, хто ніколи не складав присягу. 33-річний Володимир Марштуба в цивільному житті працює автослюсарем. На зборах тероборони вперше. Строкову службу не проходив, сьогодні складає присягу. Долг родині, честь. Борг батьківщині, честь, якось так. Ні, не сумнівався, хотів. Було бажання. Це для мене вперше, це для мене цікаво. Я раніше не служив свою строкову службу. Хочу спробувати. Ось я тут. Виносять столи, починається складання присяги. Вступаючи на військову службу і урочисто присягаю українському народу, завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Серед присутніх є ті, хто після строкової служби у радянській армії вирішив скласти присягу на вірність саме українському народові. Кожен чоловік, який має захистити свою батьківщину, свою сім'ю і має право тримати зброю і охороняти спокій в нашій державі. Збирати бійців тероборони почали 28 серпня. Триватимуть вони до 6 вересня. Командир 191-го окремого батальйону тероборони Дмитро Михайличенко розповідає, що очікує на військових в подальшому. Будуть проводитися заняття з вогневої підготовки, тактичної підготовки, інженерно-саперна підготовка, тактична медицина. Ну, психологи будуть працювати з нашими військовозобов'язаними. Про ситуацію з призовом резерву військовозобов'язаних по області в цілому розповідають тимчасово виконуючий обов'язки обласного комісара Віктор Мамчур. Проводяться навчальні збори і 123-ї бригади територіальної оборони. Формувач є Миколаївський обласний військовий комісар. Відповідно, сьогодні два дні ми скомплектували нашу бригаду. Ще лишилось там пару чоловік. Я думаю, що до обіду ми повністю її укомплектуємо. Бригада складається із 6 батальйонів, тобто безпосередньо формувачі є місто Миколаїв, один батальйон, місто Первомайськ, Вознесенськ, Баштанка, Вітовський і управління бригади. Сьогодні за бійцями закріпляють зброю. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 25 нових шкільних автобусів придбали для потреб об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Ключі від них вручили представникам районних державних адміністрацій. Світлана Попович – начальниця відділу освіти Брезнегуватської районної державної адміністрації. Приїхала до Миколаєва, щоб отримати символічні ключі від нового автобусу, який відтепер возитиме місцевих школярів. Обслуговувати буде один заклад, тому що здійснюється і буде підвіз здійснювати з одного населеного пункту до іншого. Але це не менш важливо, тому що підвозиться більше 30 чоловік щодня, плюс дошкільний навчальний заклад. Я думаю, що це також важливо. Світлана Попович каже, цей автобус не єдиний, але ті, що є у розпорядженні району, застарі, тому нового автомобіля потребували. Це зараз актуально, тому що у нас в районі потребує заміни, тобто застаріле обладнання, 7 шкільних автобусів. Один ми вже маємо змогу замінити, залишається 6, тому працювати в цьому напрямку треба. Повністю задоволена новим автобусом, еталоном, я думаю, що він прослужить довго. На жаль, з нашими дорогами це під питанням, але я маю надію. Вартість одного автобусу – 1 930 000 гривень, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Удовиченко. Через систему «Прозоро» на умовах співфінансування за рахунок державного бюджету, обласного бюджету та органів місцевого самоврядування. З обласного бюджету в цьому році виділено 25 мільйонів гривень для того, щоб вирішити проблему. Ще не повністю ми, на жаль, вирішуємо проблему, але ця програма продовжує діяти. На сьогодні була потреба 55 транспортних одиниць для довезення дітей до місця навчання і додому. Пасажиромісткість автобусу – 26 місць. Порівняно з попередніми зразками – сучасніший та зручніший, каже водій Баштанської об'єднаної територіальної громади Михайло Ватолік. Тепер і ближе жорсткі сидіння,
ці м'ягенькі сидіння, що можна літати, такі спинки ж відклоні, що подлокотники. Як було все жорстке на місці, тут все зробило більш-менш. Михайло Ватолік має досвід кермування таким автобусом. Каже, машина непогано пристосована до українських доріг і має кращі технічні показники, ніж ті, що є у наявності зараз. Проти того він зручніший. Ну, сидіння м'якше, як я вже говорив, мощність двигателя вже не та. Розход, там не знаю, побачимо по книжці, що нам написали по розходу. За словами директорки Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олени Удовиченко, загалом на транспорт цього року держава виділила 50 мільйонів гривень. Гроші, які залишилися після цих автобусів, мають піти на закупівлю спецтранспорту для дітей з інвалідністю. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Поки це все, побачимось о 8:30. Не перемикайтесь.